Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята. Родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята. Родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». В кожній нашій програмі ми намагаємося розповідати про цікаве в сільському господарстві. Останнім часом телеглядачі телефонують та пишуть нам, перепитуючи про молодих спеціалістів. Найбільше тішить, що село та господарка в ньому розвиваються, адже відчувається прилив нових кадрів, амбіційний та навдововижу спритних хлопців і дівчат. Кажуть, спеціалістами не народжуються, ними потрібно стати. Знайти перспективне місце роботи та вдосконалюватися – це мрія молодосвідченої молоді. Для нас наша освітня програма – це наш стратегічний розвиток. Без них неможливо забезпечити ті потреби, які на сьогоднішній момент є в агрохолдингу. Для нас дуже важливим є те, що з допомогою цих програм до нас приходять дуже активні, дуже якісні люди, які в подальшому стають нашими співробітниками. Ми концентруємося на логіці наших освітніх проєктів в тому, щоб ми починали з студентства вузів і тих програм, які вони отримують там. Далі, щоб ми запроваджували ті і розвивали ті школи корпоративні, які в нас є, це агрошкола, механік-школа і бухгалтерська школа, які допомагають молодим людям, які тільки що отримали достатньо теоретичну освіту, зробити її практичною, відчути, як живе великий агрохолдинг, відчути, як це потрібно робити на високому міжнародному рівні, бо ми кажемо не тільки про рівень країни, ми кажемо про міжнародний рівень, ми є міжнародна компанія. Далі, коли вони приходять і стають нашими співробітниками, щоб вони відчували можливість і кар'єрного розвитку, і здобування нових знань, з якими вони можуть ставати професіоналами, розвиватися, робити своє життя професійним, цікавим, не тільки в сенсі кар'єри, а й в сенсі своїх родин. Світові умови такові, що вони спонукають до розвитку дуже великих аграрних компаній, населення світу зростає і потреба в будь-яких сільськогосподарських продуктах, таких як зерно, кукурудза, олія, дуже велика на сьогоднішній момент і буде ще більше на протязі наступних 25 років, коли очікується зростання майже на 1 мільярд населення. Тому ми розуміємо, що відповідальність на нас, як і на інших агрокомпаніях по всьому світу, дуже велика. Так що на сьогоднішній момент говорити про можливість зупинки, і, на жаль, і на щастя, ми не можемо. Тому що і компанія має на меті розвивати і збільшуватися з розмірами, і створювати можливості для зростання елеваторних потужностей, логістичних потужностей. Бухгалтери та аудитори, які навчають студентів бухгалтерської школи, поділилися враженнями від успіхів своїх студентів. Наразі пройдено лише чуть більше половини навчання, тому говорити зараз про те, що вони повністю готові до роботи, ще зарано. Але ми до цього рухаємось і вже проведено попереднє тестування студентів. Вони показали дуже непогані результати, але є дійсно градація. Деякі схоплюють швидше і є найкращими, деякі є поки що відстають від основної маси, але попереду в них ще навчання в четвертому модулі, ще третій не завершений, ще багато буде практики, ще їм приділять увагу на місцях куратори практики, тому на виході сподіваюся, що ми зможемо прийняти на роботу і працевлаштувати повний состав бухгалтерської школи. Сподіваємось на їх креативність, на їх вміння навчатися і розуміти те, що їм викладають. Сподіваємось на позитивні результати в цілому в проєкті. Працюють механіки на транспортній базі в Хоросткові. Вчать молодь та вчаться самі. Запроваджують технології, які зможуть забезпечити зменшення ресурсозатратності. Так, у Хоросткові запрацювала система контролю техніки. Ми тут контролюємо повністю рух автомобільного транспорту, який здійснює виїзд по всій території України. Відповідно, ми бачимо його пересування, його місце розташування на карті України, також події, які відбуваються з ним. Тобто це стоянки, зупинки, швидкість руху і так далі. Відповідно, після цього ми також робимо звірку шляхових листів, які водії автомобілів прописують свої маршрути.
Ми коригуємо їх в разі якихось непонятних там причин, які відбуваються. Там водій може не знати там кілометраж, який він пройшов, або там місце, в якому він знаходиться, і так далі. Також здійснюємо диспетчерські надаємо послуги для водіїв-автомобілістів, які не знають, куди іменно проїхати. Тобто допомагаємо їм знайти місце призначення, куди їм потрібно привезти і направити їх. Також у нас на автомобілях встановлені датчики рівня пального в баках, що ми можемо відслідковувати рівень використання палива під час руху автомобіля. Переважно це здійснюється кожен день. Відповідно, і звіти складаються по руху автомобілів, і також по рівні пального. Ну і контролюємо повністю рух всієї техніки, яка пересувається. Між собою жартують, що склад запчастин схожий на великий супермаркет. В рамках нашої соціальної відповідальності ми підтримуємо вітчизняного виробника, дуже багато послуг. От навіть якщо ми вибираємо там серед китайського і серед українського, так то ми, звичайно, будемо брати українського виробника, але це не йдеться про техніку. Тут йдеться більше про якісь матеріали, наприклад, канцтовари, якісь забезпечення операційної роботи компанії. Люди збирають цукровий буряк, так, а в нас саме регіон такий цукроварний, так? І ми надавали послуги, от свій врожай зібрали, а потім надавали трошки послуги людям, щоб вони допомогти їм зібрати врожай цукрового буряка. Навчання студентів механік школи – справа не з легких. Кажуть, навіть від одного невдало прикріпленого контакту може виникнути пожежа. Уважний та зосереджений – це справжній механік. Студенти в нас, дійсно, зараз проходять навчання студентів для школи механіки, які в майбутньому хочуть з нами працювати в нашій компанії. Їх зараз 16 чоловік. Не проходять теоретичні навчання і зразу ж приступають до практичних занять. І навіть сьогодні, на даний момент, вони працювали біля трактора John Deere з досвідченими нашими механіками, і проводили заміни датчиків пального. І всі роботи, які були сьогодні проведені біля трактора John Deere, були під наглядом механіка, і потім механік разом з нашими студентами перевіряли свою роботу. Зауважень таких серйозних від механіка не було, і хлопці стараються як на практичних заняттях, так і на теоретичних заняттях. Вони досить серйозно відносяться до своєї роботи, до свого навчання. Оператори кол-центру не тільки щодня роблять звіти про роботу кожної одиниці техніки, а й впродовж зміни допомагають водіям зорієнтуватися на місцевості, підказують, до якого поля та якою дорогою треба доїхати. Насамперед ціную свою роботу, задоволена роботою і виходить все. Бути уважним, не пропускати, також спілкування важливе. Спілкуємося з водіями, різними лінійними менеджерами, надаємо їм інформацію, допомагаємо водіям проїхати до правильного пункту назначення. Системи точного землеробства починають набувати популярності. Про те, як такі технології підвищують ефективність господарки, поспілкувавшись із спеціалістом провідної компанії, що активно використовує такі системи, розповімо і вам про секрети сучасного агровиробництва. Тенденції розвитку техніки зараз дуже-дуже стрімко пішли вперед. І зараз вони дійшли до тої степені, що вони вже такі дуже-дуже хороші, але точності в землеробстві немає. Дуже багато людей почали задумуватися, що от я купив дуже-дуже дорогий і хороший трактор, комбайн, наприклад, чи оприскувач, але при цьому, що дуже багато чинників впливають на точність. Наприклад, оператор неуважний, оператор спати хоче вночі не працює. І от придумали багато різних систем, які допомагають фермерам збільшити, дозаробити або зекономити. Тенденції розвитку самої системи точного землеробства в світі, вони почалися вже досить давно. В нас в Україні років 2-3, як все почалося. Статистика показує, що дуже великими кроками за останні 2 роки відсотків 60 росту, можливо, навіть більше. Грубо кажучи, оператор тепер не може нашкодити під час збору урожаю або під час обробки землі. За рахунок того, що якщо він неуважний, або якщо він в якийсь момент подивився в бік або ще щось, бо він ж людина, він не може дивитись постійно в одну точку.
він може чуть-чуть криво поїхати по полю, або чуть-чуть в одну сторону криво і лишити пустий сектор, не засіяний, наприклад. Це просто земля, яка буде стояти цілий сезон, вона вже буде стояти не засіяна. Це дуже великий мінус недозаробіток. Або, наоборот, може поїхати по тому, там ж в нього не позначено, де він вже посіяв, а де він ще не посіяв. Може поїхати по тому самому частинку забрати. Це означає, що він два рази посіяв в одне те саме місце. Це вже також економія грошей виходить. То і плюс можливість працювати вночі. Це дуже великий плюс. Система автотрек можна поставити на будь-який трактор, будь-якого виробника. Ну, на рахунок дуже старих і нашого виробника з СНГ, це МТЗ, Білоруся. Чесно кажучи, під знаком питання великого. Я думаю, що, скоріш за все, це не вийде, але можна буде пробувати. Якщо клієнт якийсь цікавить, я з радістю можна попробувати, чи вийде, чи не вийде. Це саме можна поставити на любе. Система Section Control. Оприску – це система, яка контролює, слідкує за секціями оприскувача. Наприклад, коли ви вже в одному місці внесли добрива і ще раз якось туди заїжджаєте, система повідключає всі форсунки, повідключає всі секції на тому місці, де ви вже оприскували. Це дуже корисно, коли на розворотах, коли оприскувач розвертається, він обов'язково одною штангою вертається на місце, де вже полив, а другою штангою за межами поля. Так от, ця система відключає, що ті форсунки, для того, щоб лишня хімія не виливалася. Ця система, грубо кажучи, може показати статистику спалювання палива, або скільки зараз є в баці, скільки зараз, ну, як вона працює. Ця система під'єднується до трактора, вона збирає всю інформацію потрібну і передає її на сервер. Клієнт, якому ми створюємо аккаунт, він заходить в систему, просто логіниться туди і бачить повністю, де його трактор зараз знаходиться, що робить, чи якісь в нього коди несправності, чи скільки палива, яка температура двигуна, які оберти двигуна, куди він направляється. Є інші системи, які ще більше допомагають на рахунок цього. Це системи синхронізація машин, машин Sync називається система. Система дозволяє синхронізувати комбайн-трактор, що дозволяє комбайну працювати нон-стоп. Тобто постійно комбайн працює. Комбайну не потрібно зупинятися для того, щоб розгрузити свій бункер, або для того, щоб поїхати і розгрузити свій бункер в іншому місці. Вся система побудована на двох-трьох приладах. Це перший – ресівер. Другий – дисплей. Це саме основне. Третій – це контролер, який десь там встановлений. Чесно, за весь досвід моєї роботи звернень було дуже мало. Ну, там можна на пальцях їх перерахувати. Тепер, коли хтось хоче нового трактора, вони кажуть, мені треба, щоб була там система автотрек. При цьому, що і люди, які купили трактор 5 років тому, приходять і кажуть, а можна мені зробити так, що як в мого сусіда, що в нього він сам їде? Кажу, звичайно, можна. І рекомендую йому різні системи, які йому підходять. Як відомо, людина складається з душі і тіла. Не можна віддавати перевагу одній з цих складових, придушуючи потреби іншої. Хоча на практиці ми найчастіше працюємо для тіла, ігноруючи потреби душі. У житті більшості людей матеріальне домінує над духовним. Завдання ж посту – відновити гармонію між потребами тілесними і духовними. Є свої особливості посту. Попри обмеження, які стосуються різних розваг, гулянь, є і звичаї, які характерні саме для цього періоду. До них належать і так звані страсні пісні. Оскільки наша сьогоднішня програма присвячена темі Великоднього посту, то в програмі звучать ці пісні. А виконує їх народний аматорський ансамбль «Горлиця» села Криве Козівського району. Керує ним Софія Єремій, жінка із співучої сім'ї. Вся сім'я Єремій співає. І разом з нею в ансамблі такі ж самі співучі горлички. Горлиця – це слово для нас дуже святе і особливе. Ми вже 8 років працюємо з дівчатами. І так нам здається, що ми ніби дуже близька родина. Як зустрінемо одна другу на вулиці, і нам дуже приємно.
спілкуємося, співаємо, завжди нові співанки, багато приймаємо участі в концертах, їздили на Гуцульський фестиваль, їздили на Лемківський фестиваль, їздили в Київ, багато їздимо, і дуже нам приємно співати. І так само співає Горлиця і в церкві службу Божу. І, звичайно, зараз піст, ми співаємо страсні співанки. Співаємо перед початком служби Божої, співаємо після закінчення служби Божої, під час причастя. І хочу сказати, що в нашій церкві дуже багато зроблено за останній час. І нам це дуже приємно, тому що ми дивимося, що церква наша росте, в очах росте. Хочу сказати, що піст має два крила. Перше крило – це є молитва, добрі діла, милосердя. Друге крило – це є оскудіння в їді. Якщо людина виконає відповідно все це, що є установлено в Великодному пості, вона буде мати два крила, якими підніметься увесь до Господа Ісуса Христа. Якщо вона чогось одного не виконає, то вона обрізає собі крило, а одним крилом вона не підніметься. Вона просто впаде і згине, як птах. Тому виконуємо все те, що Господь нас навчив і нам залишив. Виконуємо Його заповіді, любімо ближніх своїх і маємо ускудіння в їді. Як кажуть ті отці, тими двома крилами ми піднесемося до Царства Божого. Які прекрасні наші великопостні пісні! Вони взивають людські очі поглянути на розп'ятого Ісуса, щоб серце людини жаліло за поповнені важкі гріхи, а душа, щоб вирвалася з неволі духовної і стала білішою від снігу. Стояла сльоза на лобки.
Видивилися програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна – свята родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю. А ще задоволення від своєї праці. До зустрічі у наступній програмі «Сільський календар». А зустрінемося обов'язково. Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна – свята родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік». Офіційний дилер техніки «Джон Дір».